при розгляді цього питання дуже потрібно включити у цю робочу групу представників депутатів-мажоритарщиків, які теж знають ситуацію, як вона є на місцях. Ну не може бути в Чернівцях двох госпітальних округів, там має бути три. І на моєму рідному 204 окрузі з центром Хотині, де краща інфраструктура, де вже є добудовується пологовий будинок, де центральна районна лікарня модернізується, де ми робимо вікна і двері, все нове, для того, щоб вони були створені. Знову ж таки, чиновники з Києва не знають, як зробити так, щоб на місцях були враховані всі побажання громад. Тому ми вимагаємо, щоб до робочої групи щодо створення госпітальних округів були включені депутати-мажоритарщики.